Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському та Мелітопольському напрямках. В ході ведення сили оборони наступальної операції на Мелітопольському напрямку сили оборони мали успіх в районах південніше Роботиного та західніше Вербового, закріплюються на досягнутих рубежах. На Бахмутському напрямку сили оборони продовжують вести наступальні дії південніше міста Бахмут, закріплюються на досягнутих рубежах. Також сили оборони продовжують стримувати наступ російських військ на Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Противник вів безуспішні наступальні дії в районі Авдіївки та Мар'їнки Донецької області. Сили оборони України продовжують стримувати наступ російських військ на Лиманському та Бахмутському напрямках. Тут противник вів безуспішні наступальні дії в районах Новоїгорівки та Оріхово-Васильівки. За добу відбулось 39 бойових зіткнень. Також сьогодні вночі російські окупанти атакували Сумщину та Одещину кількома групами ударних БПЛА типу «Шахет» 136-131 північного, південно-східного та південного напрямків. Усього зафіксовано пуски 33 шахедів, в основному у напрямку південних районів Одеської області. За результатами бойової роботи силами та засобами повітряних сил у взаємодії із протиповітряною обороною Сил оборони України знищено 25 дронів «Шахет» 136-131. Протягом минулої доби відбулось 39 бойових зіткнень. Ворог завдав 10 ракетних, 69 авіаційних ударів та здійснив 51 обстріл з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Ігорю. Андрію, продовжую ефір я. Ваші повідомлення щодо втрат російських окупантів дуже мотивують українців. Це зрозуміло. Тож скільки загарбників ліквідували українські воїни? Орієнтовні втрати противника минулої доби склали 610 окупантів, 9 танків, 21 бойова броньована машина, 37 артилерійських систем, 5 РСЗВ, 1 засіб ППО, 22 дрони оперативно-тактичного рівня, 8 крилатих ракет, 27 автомобілів та 7 одиниць спеціальної техніки. Також Збройні сили України вразили 15 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських окупантів, 2 пункти управління російських окупаційних військ, 12 артилерійських засобів на вогневих позиціях, 6 зенітно-ракетних комплексів, 4 склади боєприпасів та 1 станцію радіоелектронної боротьби. Ну, яка ситуація нині на тимчасово окупованих територіях? Про що можете повідомити станом на зараз? Наприклад, у Новій Каховці російські загарбники вирізають та вивозять на територію Російської Федерації все обладнання Новокаховського електромеханічного заводу. Часто так роблять, коли готуються тікати. А у центрі Нової Астрахані, що на тимчасово окупованій Луганщині, в одному з будинків розмістився підрозділ російської окупаційної адміністрації, що наразі здійснює підготовку до так званих виборів, що, нагадаю, мають відбутися 10 вересня. Тут окупанти проводять своєрідні інструктажі, залякують місцевих мешканців, щоб змусити їх брати участь у виборах. А у Виноградовому, що теж на окупованій Херсонщині, у будівлі місцевої загальноосвітньої школи, окупанти розгорнули так звану виборчу дільницю. Російські загарбники зупиняють буквально людей на вулиці і силоміць змушують брати участь у голосуванні. Вірте у Збройні Сили України, ми переможемо! Слава Україні! Віримо, як ніколи. Андрію, дякуємо вам. Андрій Ковальов, речник Генерального штабу Збройних Сил України, був з нами на прямому зв'язку. Спасибі.